Єгор Хмельницький – це в першу чергу сім'янин, батько і коханець. Це фільм не стільки про гетьмана, скільки про людину. Ми хотіли дослідити його особисте життя. Що ж це таке? Як на воно на нього впливало? І що давало йому наснагу йти далі? Тому от ми на цьому, скажімо так, акцентували фільм. Тому у нас немає, як завжди звикли, знімати там Богдан Хмельницький, значить, шабля, вперед, хай живе. У нас такого немає. У нас є просто людина, яка живе, яка займається державною справою, але вона любить. Образ Богдана Хмельницького неоднозначний. Саме цим і цікаве мистецтво, каже режисер стрічки. Ми ісходили з того, що ми знайшли, плюс, звісно, где-то что-то художественное своє прочитали між строк, добавили свої какие-то черти характеру. Ми, в общем-то, я як режисер ісходив із характеру, рисував із його поступків. Історико-драматичний фільм «Гетьман» розпочинає новий фестиваль українського глядацького кіно «Обрій кінофест». Для локацій фесту організатори обиратимуть не міста-мільйонники, бо, кажуть, хочуть зробити сучасне кіно доступним, а фільми обіцяють якісні, цікаві і різноманітні. Ми хочемо започаткувати рейтинговий принцип відбору фільмів, тому за цим принципом відібрані фільми «Слуга народу» як найбільш касовий український фільм, «Микита Кожем'яка» як найбільш касовий український мультфільм, «Рідні» як кращий український документальний фільм, «Чужа молитва» цьому році – це наш вибір, це вибір журі фестивалю. Перегляди відбуватимуться у Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.